Сьогодні, 30 вересня, відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. Як свято відгуляв колектив обласної книгозбірні Чижевського – дивіться далі. Відсвяткувати бібліотекарі вирішили за давньою бібліотечною традицією. Спочатку прозвітували перед читачами за виконану роботу, а далі запросили ознайомитися із новинками літератури. А такою книгозбірні з початку року назбиралася 1000 примірників. Дуже різна. У нас універсальний відділ за змістом. Це і історичні, і дитяча, художня література. Дуже різні книги. Сьогодні бібліотека – це сучасний інформаційно-культурний центр, в якому ви можете отримати будь-яку інформацію на різних видах носіях – від традиційної книги або передплатного видання до електронних сучасних видань, електронних баз даних, до яких є унікальний доступ саме в нашій книгозбірні.